Всім привіт, мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Хочу вам сьогодні розповісти ще про один готель, який знаходиться в регіоні Хан'я, 4 зірки Сіріус. Стандартний номер. Так, мінімар є, але він пустий. Море ось там. Є один маленький, інший маленький басейн і два для дорослих. Бар. На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Superior. Максимальне розміщення троє людей. І ці номери мають вид на море. Beautiful. It's private. Така трохи територія. Дорога на пляж. Дуже зелена територія. Family apartment. Та інша кімната. Ось, звісно, з балконом. Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайте за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас. Готель працює на харчуванні, все включено, дуже зелена територія, номери стильні, є більші, є менші, я думаю, ви бачили. Якщо ви будете відпочивати з сім'єю, мені дуже сподобались номери ті, що Family Apart, там є кухонька, якщо у вас є діти, для яких треба готувати, тому що, в принципі, на харчуванні все включено, я не думаю, що є потреба для дорослих ще щось доготовувати. Мені дуже сподобалось, чому я роблю акцент на дітях, тому що є і дитячі басейни, і є горки. Тобто є чим зайнятися. І взагалі, як тільки зайшла в готель, зразу відчувається, що він працює на харчуванні все включено. Бо от атмосфера готелю завжди залежить не тільки від харчування, а в принципі від людей, які відпочивають в готелі. І кіпіш, всі веселі, хтось з коктейлем, бігають діти. Ну не знаю, я думаю, якщо ви бачили не один готель в своєму житті, то ви розумієте, про що я. На рахунок інклюзіва, що хотіла сказати, в Греції взагалі можна його брати спокійно. Це не Єгипет, тому що місцеве вино, ракі або пиво досить гарного гатунку, тим більше в таких готелях прилічних, як то кажуть, навіть 4 зірки, як тут. До пляжу основне, що хочу сказати, йти 500 метрів, нема свого пляжу, але орієнтовно на муніципальному пляжі, де ви можете відпочивати, близько 10 євро, сет на двох людей, одна парасолька і два шезлонги. Що можу ще сказати про готель? Мені сподобалось. На жаль, харчування я вам не зніму, але поговорила з туристами, їм подобається. Тож, якщо і вам подобається цей готель, будь ласка, пишіть. Я і моя команда до ваших послуг з вилітами з Кишинева, з Європи, з виїздом з України. Ну і звідки там ще можна придумати. І до наступних ефірів.